Сука, вид Ивана Кармана-Мария Устеменко. Перед началом того видеоролика я вам расскажу. Это не про бата канал. Вот. И еще я хочу продать привет вам каналам. Это Sail Fail и Zenith. И побежать часть второго передатным нарочным цифровую славу могут вас. Так, далее. Сьогодні я вам покажу свої ігри. Це може бути на скретчі, це може бути перша частина. Начинаємо. Перша моя ігра про скретчі – це Лабіринт. А мене там простіше. Тут, кстати, будуть в описанні цієї. Тут треба стрілочками на свій управу погляти. Кстатистика там. Тут не покажу, що буде. Скажу, повноцінно, можна сказати, ігра. Недовга. Довго чіше і коротке. Дуже уроки. Ми касаємося, якщо чого не хочу, аби хто то він каже, ой, ні, дайте на ланточку. Тут є якийсь такий. Можна, звісно, простим способом. Ви бачите, не вийшло. Ну, в мене є легше. Зажимайте праву кнопку і клавішу змінюю. І перевідаю. Так, і фокси. І ням-ням. Що я сама робила на уровні, а як робити, то відоси в одному каналі. Зараз скоро тут покажу вам, як це. І свої всі ігри. Це уроні треба. Сказати, може бути перша частина, друга. Може бути і три частини. Бо я вже два. Бо зараз ще три останніх уровні. Кстати, там дуже легкі і дуже товсті. Бігаємо. Напоминаю, напишите мне в комментариях, как мне пронизать канал. По Марию Стынку тяжко говорить, как в канале, потому что ты на итог не занесешь мои имеют тысячи. Что у вас когда у меня паспорт включил. А что? Подаю. И дальше за Майнкрафт. Та-дам, де-факко там. Це заслаблення. Це не настільки, щоб не пройти уровень. Тренк собі сам легкий. І тут цей лот покупати. Бо цей лот не тяжкий. Тут тобі треба фору. Подписно. Так от. Що хочете відео мастер-класу на як просто прокладати Сима. Я это не снимаю. Еще раз стал. Уже и так снимаю. У мастера. Чуть-чуть. И быстро все равно бегаю. Вот за Пашу была гра, зараз будет. Другая гра, это тип і ти динозавр камінь, коли інтернет пропадає, там в тебе така от ігра, походу, що не було. У мене сюди. Більше не передаю, чи нічого. Треба пригати. Я вже забула, на яку треба пригати. Так, на пробілку реагуємо. Щось таки перепригати. В общем, смисл ви поняли. Довго не буду за це дивитися. Скоро там, кстати, больше войти. Багато не треба вставити. Так. Це не можна вважати. Хей! Буваємо по-інакшому продавим нажимати. Наступна гра. Наступна гра це Лабіринт 3. Дуже повністю показувати я вам не буду, бо там один уровень, і я на неї, як її робити, робила якраз відео.
что мы еще касаемся? Задонора и поступ с каючиком. И одну ключку чинит полотен, треба другу. Ура! И мы там дальше по полю, в общем, таким девушкам. И это сложно. Реально сложно. Поэтому я эту игру не люблю. Сложно, да. Открыл последний. Нет. Да, вот. Коли за носом п'ятка? Ну то та й тяжко сказати, тому що на самом деле не тяжка. Правильно. Идут, идут, а с места так и не сойдут. Что и это? Тут, в общем-то, столики. Наступна гра. Наступна гра, це мало бути, типу, знаєте, там, Сівер, і от, Файнер, довольно таки. Файнер, а, і там, типу, таке. Тут спасі короля. Гра, така от, доставочка. Нам до. Привіт! Привіт, а тебе зовут? Нікому не секрет. А не Діку. Помоги мне. Чё? Чтобы начать играть, нужно старт. Без объяснений. Старт. Тут добавка отправляется WSDA. Работайте туда. Нажмем на даму кнопку. Нажимаем, может пару раз где-то нажимать. И воу. И так, тогда мы нажимаем на слайд. На башку левую сторону, то у нас мяч появляется, типа мы бьем короля. Точнее, что злодеев короля. Типа там подбить. Ой, скоро? О, нет. Спасибо, ты спас меня. Вот, волшебник, ты выиграл. И по-любому вы выиграете. Потому что если вы будете, вас убьет король, то жизни ваши потеряны, то вы воскреснете. Вот так, наступна гра. Наступна в мене гра, то уже 6-7, уже не помню. Или 6-го. Танк. Даже для пацанского. На гра вона на приїхала, то зелений танк. Прямо їхати. Внизить до нас вниз. Це стрілочки. Повертатися. Тобто стрілочки для зеленого танка. Туди арцічка. А для оранжевого у нас WATD. Стреляє оранжевий танк буквою М. А зелене трошки не подумано. Зелене трошки не подумано. Ну що тут нолик стріляє, десь зверху. І тут неудобно. Потому что внизу у меня чомусь не стреляет, не знаю, может вас тут стрелять. Печка нас вот без таких вот случаев спасает. Пел, пел. Берем, разворачиваемся, быстро движем. И тарарам. Вот. И так можно играть, пока кто-то не выиграет. Такая игра. На ступку игру я, наверное, навіть не буду размещать, потому что это моя пешка. Навіть игра анимация с персонажами. Першим скетчем. Тут треба отак от пригати, відбивати м'яч, який не відбивається. Ну я її не буду розміщувати. Так, давайте закінчимо цей випуск і наступний. Чекайте до участі, яку я сьогодні викладу відео. І пай-пай!